За 500 днів української незламності змінилося обличчя української влади. У відповідь на виклики долі проявили себе військові, політики, урядовці. Весь світ побачив харизматичних лідерів, які змінюють уяву про українську еліту. Вони вільно спілкуються іноземними мовами, висувають пропозиції, наполягають на нових планах. Відреагування на світовий порядок денний значною мірою його формують. Як сприймають це нове обличчя українських лідерів? Ми зібрали думки та погляди іноземних і вітчизняних керманичів, науковців і експертів. Травень 23-го року. Українському президенту вручають премію Карла Великого – одну з найпрестижніших нагород Європи. Канцлер найвпливовішої країни ЄС спеціально вивчив кілька українських слів. Президент тут, зіє ми тут. Такі слова Володимир Ти сказав одразу після вторгнення Росії у своєму першому відеозверненні до українського народу. Президент, тут всі ми тут. І ти додав, ми всі захищаємо нашу незалежність і так буде і надалі. Рідко коли в історії кілька слів мають такий сильний ефект. Шольц звертається підкреслено на «ти». Порушення дипломатичних канонів – це зовнішнє відображення змін, до яких Україна та її лідери спонукали Європу. Нас, як суспільство, сприймають зовсім по-іншому. Тобто Україну відкрили для себе і європейська бюрократія, і європейці загалом. Що ми є функціональні, що ми говоримо однією з ними мовою, і це мається на увазі не англійська, а з точки зору ми на одній сторінці, ми розуміємо проблеми однаково, і ми чітко можемо визначити цілі і можемо визначити шлях, як іти до цих цілей. Протягом 500 днів Україна докорінно змінила позиціювання. Її лідери з тих, хто дослуховується, перетворились на тих, хто дискутує, пропонує і вимагає. Україна поставила себе в позицію союзника Європи, стратегічного комунікатора, стала критично важливим голосом впливу, голосом президента Зеленського. Це надзвичайно сильно впливає на європейські країни та майбутнє. Звісно, з підтримкою українського народу. На батьківщині Черчилля порівняння Зеленського з прем'єром часів Другої світової вже звичне для аналітичних центрів. Я вважаю, що президент Зеленський має багато підстав для порівняння із Вінстоном Черчиллем. Коли США запропонували вивезти його, він вирішив залишитися. Це було не просто сміливе рішення, а визначальне, бо стало символічним. А таке саме у дусі Вінстона Черчилля, бо він залишився в Україні в найтемнішу годину. За 500 днів портрети українських очільників з'явилися на обкладинках чи не всіх провідних часописів світу. Журнал «Тайм» пише про генерала Залужного – представник нового покоління українських лідерів. І порівнює його з Давидом і Моїсеєм. Це звернення до архетипів людства не випадкове. Все це реанімує біблейські архаїчні образи про Давіда і Голіафа. Ми пробили плівку раціональності. В нас побачили не просто своїх, а в нас побачили античного або біблейського героя, який захищає все те, що є цінним і важливим для кожного з європейців. Україна просто зараз формує новий тип своїх лідерів, вважає політолог. Прийшли ті, хто вже не є пострадянськими, ті, хто вже є українськими. Ми можемо побачити це і по президенту Зеленському. Це людина, яка сформувалася переважно в роки незалежності і досягнула свого успіху вже в пострадянській Україні. З усіма складностями, мінусами 90-х, 2000-х, неоднозначностями, але це вже продукт незалежної України. Багато цих людей і в Верховній Раді, і в уряді. Наприклад, Михайло Федорів, віце-прем'єр. Людина, яка зараз є рушійною силою реформ цифровізації. Всі ми користуємося додатком «Дія», навіть ті, хто за кордоном зараз. От вам конкретний приклад. Людина, якій трохи за 30, яка вже якраз це є покоління незалежності, яке виросло в новій Україні, незалежній Україні. Валерій Залужний, командуючий Збройними силами України. Ну, він фактично ровісник Зеленського, те саме покоління, теж саме людина, яка зробила всю свою кар'єру саме в українському війську, не в радянському, в українському війську. Кирило Буданов, керівник військової розвідки, теж йому ще й 40 немає, да, людина, яка сформувалася в Україні з абсолютно українськими поглядами. Ці люди мислять інакше. Так, вони ще не ідеальні,
Вони мають в собі всі ті ж негативні і позитивні сторони, як і все наше суспільство. Але для них столиця вже не в Москві, не в Вашингтоні і Брюсселі. Вона для них в Києві. Імпульси йдуть від Києва. Не на Київ з Вашингтону чи Брюсселю, ні, навпаки, з Києва йдуть. І оце принципово нова тенденція. У Вашингтоні українського президента приймають як справжнього лідера. Президент Зеленський, I'm honored to welcome you back to the White House. Американські науковці вже досліджують нову Україну як соціальне явище. Країну, яка спочатку захопила увагу, потім співчуття, а не тепер повагу. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну переважно більшість американців, я би сказала, не могла знайти Україну на карті світу. Ці цінності, ну, наприклад, демократія, воля, сміливість, єдність. На жаль, для багатьох із нас ці цінності були тільки словами. Зараз я можу сказати, що ми вчимося українців, як бути американцями. Науковиця вважає, що нове українське лідерство – перспективна тема досліджень, починаючи від футболок Зеленського до процесів становлення нації. Я думаю, що дуже багато дисертацій будуть написані щодо цих питань, як і не тільки про одяг президенту, але і про те, як він спілкується, якими метафорами він користується своєму спілкуванні з світовими лідерами, ну і так далі. Так що мені здається, що ми будемо роками дивитися на ці питання. Голлівуд теж схопився за українську тему. Актор Шон Пен чи не першим відзняв і представив свій фільм «Суперсила». Спочатку ми планували зняти фільм про шоумена, коміка, який став президентом. Ми приїхали в Київ, 23 лютого поговорили з Зеленським і домовилися зустрітися наступного дня, вже з камерою. Посеред ночі почався ракетний обстріл. Поки митці екранізують, науковці осмислюють, український народ продовжує героїчно боротися і надихати та підтримувати своїх лідерів. Саме таку послідовність відзначають дослідники і західні політики. Анастасія Даугли, Валентин Беліч, Василь Дендін, телеканал «Інтермарафон. Єдині новини».